і білоруси усе ж таки візьмуть участь в Олімпіаді 24. Щоправда, спортсмени цих країн виступатимуть у нейтральному статусі. Про це заявили в Міжнародному олімпійському комітеті. А от його очільник Томас Бах навіть заступився за росіяни, за білорусів. Він наголосив, мовляв, ну декого з них, з цих спортсменів, не можна карати, мовляв, за дії їхніх урядів. Водночас, участь у Паризькій олімпіаді представники РФ та РБ зможуть взяти лише в індивідуальних видах спорту, команди на змагання не допустять. Ну і також обмеження поширюватимуться на тих атлетів, які активно підтримують російську агресію проти України, чи уклали навіть контракт на службу в російській чи білоруській арміях та спецслужбах. Ну, натомість ще у липні МОК запевнювали, що в тому, що запрошення на участь в Олімпійських іграх 2024-го росіянам-білорусам не надсилатимуть. Ну, про участь так званих індивідуальних атлетів РФ та РБ в Олімпіаді зараз поговоримо з Матвієм Бідним, виконувачем обов'язків міністра молоді та спорту України. Пане Матвію, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, 8 грудня Міжнародний олімпійський комітет таки допустив росіян та білорусів до участі в Олімпійських іграх. У статусі індивідуальних нейтральних атлетів не допустив до участі атлетів, які активно підтримують війну. На ігри також не буде запрошено, як вони кажуть, жодного чиновника з РФ чи Білорусі. Чому цього замало? Чому це не окей? Ну, перш за все, що таке активно підтримують? Якщо вони пасивно підтримують, якщо вони толерують свій злочинний режим, якщо вони голосують на виборах за диктатора, який сьогодні розв'язав криваву війну в Україні, цього хіба замало? А хіба ми можемо сьогодні представити атлета, який після участі в Олімпійських іграх відмовиться від того, щоб взяти участь в пропагандистських заходах, вийти на стадіон поруч із Путіним, вдягнути Z-свастику? Чи ми можемо собі уявити такий сценарій? Ну і де буде такий атлет на наступний же день? Ми всі розуміємо. Ну і сама по собі участь російських атлетів, і вона вже є елементом пропаганди. І навіть головний тренер з боротьби Росії, він заявив, що всі, немає значення, всі і так знають, звідки ми, яку країну ми представляємо сьогодні. Ну як, власне, і це ганебне рішення Міжнародного олімпійського комітету, воно теж є, в принципі, певним чином підіграванням путінському режиму і легітимізації того, що того злочину, який сьогодні Росія коїть в Україні. Пане Матвію, а чи мають Україна та її партнери шанси, ну, взагалі, якось оскаржити рішення Міжнародного олімпійського комітету? Чи це вже все, кінцеве рішення? Ну, ми продовжуємо нашу боротьбу. Ми однозначно засудили рішення Міжнародного олімпійського комітету. Ми і говорили, і продовжуємо говорити, що воно є безвідповідальним. І далі ми на конкретних прикладах тих атлетів, які сьогодні маркуються як нейтральні, ми показуємо, що ці критерії, навіть ті критерії, які МОК встановлює, ну, ці атлети не відповідають, бо не може бути сьогодні нейтрального атлета в Росії. Тому ми продовжуємо роботу з міжнародними федераціями, з організаційним комітетом Олімпійських ігор і з Міжнародним олімпійським комітетом. І ну, ми дуже щільно і дуже ретельно спостерігаємо, яким чином вони будуть реагувати на ті докази, які ми надаємо. Нам сьогодні дуже хотілося, щоб процес прийняття рішень був більш відкритим, яким чином буде оцінюватись верифікація таких спортсменів. І наполягаємо на тому, щоб ми теж були долучені до прийняття цього рішення. Хай цей процес буде відкритим, прозорим. Подивимось. Я згадав про партнерів, і от, якщо не помиляюся, ще 35 країн загалом виступали за усунення атлетів з РФ та Республіки Білорусь від змагань. Але от виконком МОКу таки прийняв рішення. І от хочу вас запитати, на вашу думку, чи постає тут взагалі питання довіри до комітету? Ну, дещо схоже на те, як, наприклад, постало питання довіри до, ну, скажімо, Червоного Хреста, чи свого часу ОБСЄ. Чи може бути це питання, чи може воно набути міжнародного дискурсу? І як це зробити? МОК взагалі дуже така закрита і консервативна організація, яка прикривається такими трошки популістичними гаслами, як спорт поза політикою і своєю автономією від будь-яких органів влади. І, на мою думку, він цим певною мірою зловживає і поводить себе трошки зверхньо, іноді не відповідає навіть на певні заклики і певні звернення.
Щодо довіри, то тут більше навіть, я думаю, можна поставити питання, а чому таким чином і таким поспіхом приймалося рішення? Тому що сам президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах десь за тиждень до того, як було прийнято це рішення, анонсував, що рішення про допуск чи недопуск буде прийматися виконкомом в березні. І тут дуже швидко, на швидкоруч, тишком-нишком, без анонсів, за тиждень було тихенько прийнято таке рішення і просто доведено всім до відома. Після того повне мовчання і відсутність реакції на будь-які запитання, яких дуже багато. Ну, ми можемо собі уявити тим підставу для прийняття таке рішення. І це, відверто кажучи, трохи огидно навіть уявляти собі, а, власне, які ж були стимули для того. Ну, звісно, що авторитет Міжнародного олімпійського комітету і довіра до нього тут засає. Щодо уваги, то це рішення вже привернуло увагу і продовжує привертати увагу всього світу. І сьогодні погляди всього світу привернуті до України, і всі чекають, яке ж буде рішення України. І тут треба сказати, що це рішення, передусім, ми всі розуміємо, вся спортивна спільнота, наші спортсмени, що це рішення буде прийматися із холодною головою і виключно в інтересах нашої країни. Тому що першочергово для будь-кого з нас, для будь-кого із спортсменів сьогодні є наша перемога в цій війні і наша боротьба за нашу незалежність, за наше життя, за наше майбутнє. І, звісно, ми будемо боротися далі. Ми ще не зробили все можливе для того, щоб усунути представників країни-терориста від міжнародного спортивного руху. Ми будемо продовжувати боротися далі і будемо приймати рішення пізніше. Хочу повернутися до ваших слів про те, що трошки огидно. Я повністю з вами погоджуюся. І от, ну, логічно, що один із варіантів в такому разі міг би бути це бойкот Олімпіади. Але Жан Беленюк, народний депутат і олімпійський чемпіон літніх олімпійських ігор в Токіо 22-го року, вважає, що Росія і Білорусь активно будуть використовувати участь, ну, як і ви сказали раніше, так, своїх атлетів, собі на користь, і іншим треба їхати. І нашим треба їхати. Чи погоджуєтеся ви з його думкою? Бойкот – це дуже просте рішення, яке лежить на поверхні. Але я повторюся, ну, тут є кілька факторів. Ми ще не розуміємо всіх тих умов, в яких нам треба буде приймати таке рішення. Ми ще не зробили все можливе, що ми можемо зробити сьогодні. А спорт – це дуже потужний інструмент і дуже потужний майданчик для презентації нашої країни, для презентації того, що відбувається в нашій країні. Кожен наш атлет, ми розуміємо, що є амбасадором нашої країни, він усвідомлює свою відповідальність, і кожен з наших атлетів хоче розказати світу сьогодні ту трагедію, що сьогодні відбувається в Україні, розказати і стати амбасадором нашої країни, яка сьогодні веде боротьбу фактично за майбутнє всієї Європи, всього цивілізованого світу. Але зрозуміло, що та ситуація, яка може скластися, якщо Міжнародний олімпійський комітет і далі буде ігнорувати власне свої ж власні критерії, які вони затвердили, і буде допускати тих, хто підтримує цю агресію, і то фактично це буде спотворенням олімпійських цінностей. Фактично це стане ареною для пропаганди Російської Федерації, і жоден з нас, і жоден з атлетів не може дозволити собі толерувати це і брати в цьому участь, тому що це фактично буде зрадою тих, хто сьогодні на полі бою відстоює незалежність нашої держави, відстоює наше життя, дає власна можливість для кожного з наших спортсменів сьогодні тренуватися, готуватися до цих змагань. Тому наша боротьба триває, і ми зробимо все для того, щоб наша країна була представлена на Олімпійських іграх. І щоб в нас була можливість через цей потужний міжнародний майданчик висвітлювати і нагадувати світу, за що сьогодні бореться Україна і на які жертви нам доводиться йти. Пане Матвію, дуже дякую. Будемо з нетерпінням чекати того, як Олімпійські ігри стануть майданчиком для того, щоб розповсюдити світом правду про війну Росії і злочини Росії в Україні. Я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Матвій Бідний, виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України. І ми говорили про допуск росіян на Олімпіаду 2024 у Парижі. Дякую вам.
Дякую. На все добре.